платити вчасно. Податкова служба надіслала прикарпатцям повідомлення рішення про сплату майнових податків. Йдеться про землю, нерухоме майно, відміни від земельної ділянки та транспорт. Такі повідомлення вже отримали усі мешканці області, які є у базі даних податкових. Після цього громадянин зобов'язаний впродовж 60 днів сплатити нараховану суму. Що у разі фізична особа виявила розбіжності по наявній інформації в податковому повідомленні рішенні, тоді рекомендуємо звернутися до податкових органів для проведення звірки. Щоб провести звірку, власникам нерухомості чи земельної ділянки необхідно принести до податкової інспекції за місцем реєстрації документи на право власності майном і написати заяву довільної форми. Якщо ж за результатами звірки будуть виявлені розбіжності, то податкова проведе відповідний перерахунок цієї суми і надішле нове податкове повідомлення рішення. Відтак оподатковуються квадратні метри понад встановлені пільги. Більше 60 квадратних метрів для квартир, 120 для будинків, а також квартира та будинок загальною площею понад 180 квадратів. Для власників нежитлової нерухомості пільги не передбачені. У 2021 році максимальна вартість одного квадратного метру становить 70 гривень 80 копійок. І при цьому хочу зазначити, що місцева влада самостійно встановлює ставки податку, і вони не можуть перевищувати максимальний розмір, який встановлений податковим кодексом. Ну, для прикладу, в місті Івано-Франківську ставки встановлені в розмірі 0,5%. І, відповідно, один квадратний метр для франківців обійдеться в 23 гривні 60 копійок. Щодо земельного податку, то його розмір залежить від грошової оцінки земельної ділянки. Громадянам, які не отримали повідомлення про сплату майнових податків, необхідно звернутися до інспекції, написати заяву про нарахування податку та надати документи, що підтверджують право власності на майно. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.